На минулому тижні працівниками комунальної установи СМЕП разом з працівниками управління дорожнього господарства Одеської міської ради була впроваджена нова схема організації дорожнього руху на перехресті Добровольського і Заболотного. Нова схема організації дорожнього руху передбачає круговий рух у формі турбокільця. Що таке турбокільце? Тобто турбокільце – це такий вид кругового руху, який дозволяє водію вибрати необхідну смугу руху до того, як він виїжджає на саме кільце. Крім того, самі кільця виконані у формі таких рукавів, які дозволяють водіям, направляють їх інтуїтивно виконати той рух, який їм потрібно, тобто вони їх автоматично викидують на ту траєкторію, на яку потрібно водієві. Після впровадження нової схеми організації дорожнього руху у вигляді турбокільця, проїжджаємость даної ділянки поліпшилась, там стало менше заторів.